Мальовнича природа, гірські ландшафти, чисте повітря, водойми, серед яких відомі як Сеневірське озеро, озеро Віта, де ми зараз знаходимося, водопад Шипіт. Одним словом, Міцгірщині є чим привабити туристів. Регіон відвідують в основному українські туристи, таких 90%, решта з-за кордону. У міжсезоння любителів принадміжгірщини не так і багато. Заповнюваність туроб'єктів на рівні 10-15%. Тож цей час підприємці використовують для покращення номерів та підготовки до високого сезону. Нам порекомендували наші знайомі, отдыхали тут літом, сказали, що дуже подобалось, ми приїхали. Природа, вода, красиво дуже. Все дуже подобається. Дуже подобається. Що саме вразило? Природа дуже гарна та ліси. Відпочинок у Карпатах різноплановий. Залежно від сезону туристам пропонують послуги на будь-який смак. Оздоровчі послуги. Люди, які приїжджають до нас відпочиваючи, зможуть, крім того, що дихати свіжим повітрям, що також є лікувально, також добре впливає на нервову систему, зможуть відвідати оздоровчий чан, сауну на дровах фінську. Також у нас є послуга кримська парна хамам. Також різні види масажу. Соляна кімната, яка дуже добре впливає на дихальні шляхи. Оздоровлення озикеритом. Це фізіотерапія, різні види фізіотерапії. Інгаляція, коктейлі, також магнітотерапія. Велика кількість екскурсійних маршрутів по Закарпатському регіону. Це також люди побачать історичну спадщину Закарпаття. Піші екскурсійні маршрути. Це також є прогулянки на велосипедах, прогулянки верху на конях. З огляду на те, що на території комплексу іде повним ходом будівництва нових котеджів, зрозуміло, що туристів з кожним роком більшає. І, як кажуть, попит породжує пропозицію. Крім того, розвиток туризму – це додаткові робочі місця. До прикладу, лише на даному туроб'єкті залучено до роботи більше 40 місцевих жителів. Останнім часом вони навіть збільшилися, літній попит на відпочинок в Карпатах. Чому? Тут є лагідне закарпатське повітря, сонце, тепло. Плюс додається самий вигляд Карпат, так і це створює дуже привабливі умови для відпочинку туристичного іменно в нас. Середня вартість двомісного номера зі сніданком у готелях у міжсезон'ї – 600 гривень, у високий сезон – 900. Але є й альтернативний відпочинок для бюджетного туриста. Мова йде про зелений туризм. Практично у кожному селі Міжгірщини бачимо оголошення – здається, кімната чи будинок. Вартість проживання в якому – в середньому 100 гривень, а з дворазовим харчуванням – 250. Є пару там Міжнян, тут неподаліку є, там, по-моєму, потіці теж є. Було б ліпше дороги, було б більше туристів. Я думаю, так. На камеру говорити про агротуризм місцеві відмовилися, адже працюють нелегально, без оформлення відповідних документів. Для сільських рад туризм – пріоритетна галузь, адже це не тільки робочі місця для тамтешніх, а й додаткові надходження до місцевих скарбничок. У нас бюджет маленький, наша сільська рада невелика. Ну, як по мірках наших гірських в районі така середня сільська рада по бюджетних надходженнях. Власних надходжень ми отримали в минулому році 640 тисяч. Із них 250 тисяч від туристичних баз. 40% грошових надходжень ми отримали від туристичних баз. І сприяють там, вони допомагають розвитку соціальних економічних, розвитку села. Самі добровільно там дорогу лати, де вона погана є. Дуже багато законопроєктів, іде в цьому випадку дуже велика така, знаєте, дискусія щодо законопроєктів про зелений туризм, агротуризм. І в цьому випадку, я думаю, що сама держава знайде такий вихід, щоб людей і не задавити податками. Самозайнятість населення – це самий пріоритетний десь напрямок у нашому. Тому що будувати будуть і готелі, будувати будуть підйомники. Но треба нам за агротуризмом дуже сильно дивитись, тому що у нас вже збудованих є тисячі готелів в кожному дворі, як невеличка хата того чи іншого хазяїна. А за нами однозначно треба інфраструктуру. Справді, основна перепона для розвитку туризму на Міжгірщині та й в цілому на Закарпатті – не розвинена або неякісна інфраструктура. В основному – погані дороги. Машини різні людей є. І інколи важко поїхати до туристичної бази. Якщо буде інфраструктура, якщо будуть дороги, то буде люди самі собі дадуть раду. Людям в нашому випадку не мішати,
А чим можемо допомогти, і вони це зроблять. На підтвердження той факт, що минулого року після ремонту дороги на Синевірське озеро кількість відвідувачів зросла утричі. Якщо відремонтувати дороги, аби туристи могли комфортно відвідувати край, не у компетенції місцевої влади, але є інші способи сприяти розвитку туризму, які під силу та й по кишені чиновникам. Без реклами, ви бачите, Львівщина, бачите, та інколи Франківщина, вони досить сильно від нас втекли на рахунок реклами своїх регіонів. На сьогоднішній день хочемо створити інформаційні центри, які будуть на в'їздах в район, і це теж дасть можливості людині, тому що у нас дуже багато туриста одноденного. У нас є можливість цього туриста, якщо ми правильно йому це перший день покажемо, вернути на все до нас. На цей рік заплановано випуск книги про Міжгірщину, різної сувенірної продукції, інформаційні буклети, туристичну карту тощо. Також вже працюють над створенням логотипу району. Оголосили конкурс. Прийом заявок триватиме до 10 квітня. Зареєстровано вже 3 заявки, 2 у процесі створення. В конкурсній комісії беруть участь члени конкурсної комісії. Це і художники, і фотографи, і краєзнавці, і історики. Тобто постаралися весь спектр спеціалістів зібрати, щоб цей логотип не був такий, що на 10 років прийняли, а потім приходять наші нащадки і кажуть, що щось не те зробили, а тобто, щоб було вже так прийнялося за Міжгірським районом цей логотип в хорошому часовому проміжку. За місяць планують випуск рекламної продукції вже з новим логотипом. Крім того, з районного бюджету виділили кошти на 3 програми, що сприятимуть розвитку туризму на Міжгірщині. На теперішній час у нас виділено з районного бюджету 150 тисяч на ці програми. Це, зокрема, буде передбачено для рекламної продукції, буде вже замовлено і якраз на етапі проплати електронна карта формату 50 тисяч. Це нам, до речі, Міжгірського району взагалі карти не було, як такої фотозйомки. Для порівняння, вартість файлу карти масштабом 1 до 50 тисяч у електронному форматі – 63 тисячі гривень. На неї нанесуть туроб'єкти та маршрути, що вже розроблені, а їх 14. Варто додати, весною планують відкрити ще один туристичний маршрут. Від гейзера з мінеральною водою у селі Вучкове через вершину Тяпиш та село Колочава аж до Тереблянського водосховища.